6 населених пунктів під загрозою підтоплення. Через зруйновану дамбу тони води з Карлівського водосховища полилися в річку Вовча. Дороги, працевлаштування, матеріальна допомога. Очільник Покровської військової адміністрації провів черговий прийом громадян. Відновлюють довоєнну справу або починають нову. Добропільські підприємці не спасували перед труднощами і працюють поблизу лінії фронту. Кліщі атакують. До покровських медиків вже звернулося більше півсотні людей, яких вкусили ці небезпечні паразити. Психологічна підтримка старшокласників. У рамках програми «Рінат Ахметов. Допоможемо» у Покровську працювали психологи. Під користь сцену. З перемогами у кількох номінаціях колектив з Латиці повернувся з міжнародного фестивалю мистецтв, що відбувся у Києві. Вода пішла. Ой-ой-ой-ой. Близько 6 вечора 25 травня під ворожий обстріл потрапила гребля Карлівського водосховища. Дамба була вщент зруйнована і тонни води полилися у річку Вовча у напрямку сусідньої Галицинівки. Одразу ж запрацював штаб із подолання наслідків надзвичайної ситуації. Оперативні та рятувальні служби Донеччини діяли за чітко визначеним алгоритмом. Адже під загрозою підтоплення опинилися 6 населених пунктів і майже 1000 громадян. Це не є критичним, там не дуже високий рівень води, і ми відслідковуємо, що годинно, як він потрошку зменшується. На даний момент ситуація стабільна, повністю контрольована органами влади, працівниками ДСНС та Національної поліції. У Галицинівці постраждало 6 домогосподарств. Довелося евакуювати 26 осіб, зокрема і 8 дітей. Але невдовзі вони зможуть повернутися до своїх домівок, бо до такої ситуації усі були готові, каже Володимир Замотаєв. Хотілося б заспокоїти мешканців Покровського району. Так, наразі сьогодні після обстеження Карлівської фільтрувальної станції одразу були долучені фахівці ДТЕК і комунального підприємства «Вода Донбаса». Спільними зусиллями вдалося полагодити мережу енергопостачання. І тому на теперішній час Карлівська фільтрувальна станція вже запущена, почала працювати. Рівень води дуже впав. На який час води вистачить, ще невідомо, це нам скажуть фахівці. Проте ми сподіваємося, що протягом доби вода буде подана до громад Покровського району. Нині ж на місці продовжують працювати рятувальні та оперативні служби, які максимально мінімізують наслідки ворожого обстрілу. Починається опалення, у мене холодні дані. Травень добігає кінця, а покровчани все ще скаржаться на погане опалення взимку. І до цих нарікань додаються інші традиційні – дороги і вода. Точніше, їх відсутність, зокрема у Піщаному. Було звернення щодо влаштування свердловини в селі Піщани. З понеділка вийдемо. Впевнений, що буде зроблено там найближчим тижнем. Стосовно доріг, Сергій Добряк зазначив, що їх вже ремонтують у Покровську. І щойно тут закінчать роботи, перейдуть до старостатів. Пані Наталю на прийом до очільника військової адміністрації привело фінансове питання. З питанням повернення грошей, які були зараховані на ЦЕС, мені дали консультацію, роз'яснили, що робити, коли звернутися. Підіймали покровчани також питання працевлаштування та медичних послуг. Хоча загалом, зі слів начальника військової адміністрації, кількість скарг з кожним прийомом помітно зменшується, що свідчить про позитивне їх вирішення. Коли почалася війна, мабуть, як ніколи зрозуміла, що ми, українці, ми не зламні. Тобто нас дійсно не подолати, нас не зупинить нічого. Лунають сирени, ми працюємо. Підвиття сирен бізнесу при фронтовій Донецькій області працює вже більше року. На початку 22-го підприємці ризикували втратити справу, яку будували роками. Власниця кафе Анна Волошина розповідає, першим випробуванням став брак робочих рук. Але попри евакуацію 90% персоналу, заклад не зачиняли ні на день. ПЦОЛ навчився виконувати обов'язки кухаря,
дівчата, офіціанти, вони і людей встигали обслуговувати, і на барі працювати, десь там разом прибирали приміщення. А от магазин одягу європейських брендів трохи побув в евакуації, розповідає його власниця Катерина Рябовол. Наші покупці, звісно, телефонували, звісно, просили, і ми вирішили, ну, що ми повернемось маленькими кроками, поступово, ну, ми вирішили, що будемо працювати. Обидві підприємиці розповідають, постачальники перестали возити товар на Донеччину. Перші місяці навіть нова пошта не працювала. Тому сідали в автівки і везли харчі і одяг, щоб було з чого готувати і чим торгувати. Асортимент, звісно ж, ми змінили, тому що, ну, скажімо так, босоніжки на підборах ніхто брати не хотів. Це кросівки, це шорти, спортивні костюми. Деякі позиції в меню замінили, а замість постійних клієнтів на піцу заходять військові. Життя триває, каже пані Анна, і навіть планує розвивати бізнес далі. Ми ще до початку війни планували відкрити кальянну кімнату. Вже все було готово, меблі зробили ремонт, меблі залишились у місті Києві, тобто стояло питання, як їх сюди доставити. Та ось десь місяця з три вже працює кальянна кімната. Люди повертаються, і це спонукає підприємців працювати. Власниця торгівельного центру каже, наразі вся площа ТЦ зайнята. Наш торговий центр оживає. По зрівнянню з літком, як це все було пусте, так зараз у нас працює все. Хтось відновлює довоєнну справу, а хтось створює нове попри війну. Владислав Назімов святкує відкриття власної веломайстерні. Я вірю в нашу перемогу в ЗСУ. Хобі Владислава перейшло у бізнес. Хлопець вже мав свою клієнтську базу, а зрозумівши, що в околиці немає веломайстерень під ключ, вирішив, що доріс до власної справи. Вклався в інструмент та оренду. Впевненості додавали друзі. Всі говорили: та, Влад, чого ти паришся? Просто відкривай, ти цим займався в минулому році, ну, тебе люди всі знають, просто займайся, скажи, куди ти переїхав, в інше місце, і люди так само будуть тобі ходити. З труднощами, стресами, економією, компромісами, але вести свою справу можна навіть поблизу лінії фронту. Підприємці, які не спасували, продовжують виплачувати зарплату і податки, а ще набули настільки цінний досвід і впевненість в собі, що в майбутньому зможуть все. Онлайн-бореліоз в переносниках і клющовий енцефаліт. Наталія Ларіонова демонструє клещів, яких зібрали для дослідження в парку «Ювілейний». Зазначає, кількість укусів з кожним роком зростає. З початку 2023-го вже є 39 таких звернень. В основному це були кліщі виду «Іксодес ріцинус», який являється основним переносником збудників лаймбореліозу. Ці комахи є переносниками надзвичайно небезпечної хвороби Лайма. Захворювання проявляється в місці присмоктування кліща червоною плямою. Без адекватної антибіотико-профілактики через 6-12 тижнів розвиваються неврологічні ускладнення, ураження внутрішніх органів, суглобів, серця, підвищується температура тіла, з'являється головний біль. Основними ускладненнями є нейробореліоз та артрит. Крім того, хвороба Лайма нерідко маскується під розсіяний склероз, аутоімунні порушення, хворобу Альцгеймера. Борелії, переносниками яких є іксодові кліщі, можуть зберігатись в організмі людини понад 10 років. Клінічні прояви гострого бореліозу зазвичай реєструють у 5-6 осіб зі 100. Найбільше нападають кліщі влітку. Збираючись на відкриту місцевість, навіть на огород, в сад, треба ретельно одягтись, взути, закрити взуття, шкарпетки, брюки заправити в шкарпетки, сорочку заправити в брюки і обов'язково одіти головний убір. Медики рекомендують оглядати себе на природі кожні півгодини. Кліщі присмоктуються не відразу. На вибір місця укусу витрачають до 30 хвилин. Перебувати вони можуть і на тваринах, і на рослинах, наприклад, квітах.
Якщо все ж таки кліщ присмоктався, то треба дуже акуратно його виділити зі шкіри. Для цього використовують нітяну петлю або можна використовувати прилад тік-твістер і для животних, і для тварини, і для людини. Для відлякування кліщів є різні препарати. Більшість з них наносять завчасно на одяг, а діють вони кілька годин. Частіше беруть в формі аерозолю, тому що зручніше наносити. Тобто можна наносити не на шкіру, а можна наносити на одяг. Ну, це зручніше, ніж на шкіру ми будемо наносити. І беруть для того, щоб якнайдовше захищав репелент і щоб від усіх видів, тобто від комарів, кліщів, мокриць. Ціна політика різна, в районі 100-200 гривень. 200 гривень – це такий самий кращий, вважається, то, що надовше всіх захищає. Зменшенню популяції кліщів сприяють своєчасне механічне розчищення територій від торішнього листя, чагарників, старих пнів, молодняку, покіс трави та вивіз сміття. Представники фонду Ріната Ахметова приїхали до Покровська, щоб поспілкуватися з дітьми та вчителями і навчити їх долати стрес, якого так багато під час війни. Така є мета – надати невеличку скриньку людям, дітям, да, що робити, коли вже ми вже адаптувались, але все одно тяжко, як допомогти близьким. Такі маленькі поради, практичні і теоретичні, щоб зрозуміти, що відбувається з організмом і що з цим робити. Для психологів фонду Ріната Ахметова Донецька область стала 13-ю, де вони працюють з підлітками та дорослими. На зустріч в рамках програми «Рінат Ахметов. Допоможемо» запросили покровських старшокласників, бо у відчутті стресу підлітки нічим не відрізняються від дорослих. Зараз дуже велику увагу треба приділити саме психологічному стану здоров'я, зняти, як наймога, допомогти дітям зняти те напруження, той психологічний стан і додати дітям рівноваги у прийнятті правильних рішень, адже сьогодні залучені випускні класи. Психологи фонду, які самі живуть там, де постійні обстріли, одразу зазначають, в стані кризи зараз кожен українець. Душевна травма – це тоді, коли щось таке відбувається, що мене сильно налякало. Сильно налякало. І навіть якщо нам здається, що ми не злякались, воно десь, але я почув це, я був поряд. Це сталося з моїми знайомими. Це тоді, коли я відчуваю безсилля. Я нічого не можу змінити. Ну, воно відбувається. Тоді ми відчуваємо ще душевну травму, яку не видно. Одноденний тренінг надає психологічну підтримку людям, що постраждали від бойових дій. Фахівці кажуть, треба подбати про своє тіло, бо коли немає фізичної опори, то складно щось зробити з думками. І визначили перелік фізичних проблем, що є наслідками душевних травм. Ви відчуваєте, що ви зробили справ ось так? А втомилися більше. Ви як розгрузили вагон. Так? Тобто така фізична напруга, вона може бути. Боліти голова, боліти шея, боліти руки. Або така слабкість, фізична слабкість. Так? А ще в нас же ж є емоції наші. Дуже важливі в житті. Так? Такий індикатор нашого стану. То що з вашим емоційним станом? Або станом? Нестабільність. Окремо психологи фонду Ріната Ахметова займалися і вчителями. Найважливіше, чому намагались навчити, як керувати техніками з подолання стресу. У Златиці обговорюють свою першу з початку Великої війни поїздку на конкурс. У Києві пройшов міжнародний фестиваль мистецтв «Під кори сцену». Було 99 учасників, лише вокалістів. І ми були 98-м номером. Перед тим, тому запам'ятали. І конкурс був настільки, були всі сильні учасники, що я взагалі трошки загубила надію, скажу вам чесно. Я вже думала, ну все, ну хоч би третє, ну хоч би друге. Учасники «Златиці» вибороли кілька перемог. Так Ліза Мостова вразила усіх своїм акапельним співом. Ліза в нас Мостова, вона співала в народному вокалі і отримала друге місце. В неї були дуже сильні конкуренти, і для Лізи була це перемога над собою, тому що вона дуже хвилюється. Хлопці співали дуетом,
ну, взагалі нас тріо, але так вийшло, що возили дует. Також отримали перше місце від журі. Виступи Павла Гончара були натхненними. Хлопець закоханий в музику. Вокалом займається уже 6 років. Ми виступали з дуетом, пісня «Запалю свічу». Ми заробили перше місце. Було дуже чудово, мені сподобалось. Для Микити Крючкова захоплення музикою почалося з гри на баяні, а потім був вокал. Повернувся з дуже класними враженнями, тому що не очікував, що в нас буде такий результат великий. Київ дуже класний. А наприкінці квітня Златиця стала призеркою онлайн-конкурсу «Юла Спрінг Фест». Головою журі була українська співачка Світлана Тарабарова. Папак Уляна отримала перше місце за свій кліп «Українка покровчанка». І є гран-прі, гран-прі Шаповал Дар'я за веснянку, яку вона виконувала спеціально для цього конкурсу. В такому весняному було вбранні. Дівчатка розповіли, як готувалися до конкурсу та як переживали під час виступу. У мене результат дуже хороший, гран-прі я виграла. Я була дуже рада, тому що це було для мене неожиданно. Я на конкурс представила пісню «Українка покровчанка». Ми дуже довго готувалися. Спочатку ми вчили пісню, потім я її много разів на сцені виступала з нею. Та потім ми вирішили записати кліп. Учасники «Златиці», підбивши підсумки конкурсів, взялись за нові репетиції. Адже впевнені, щоб досягти результату, треба багато працювати. На всю негативну енергію викидаємо, ричимо.